Дякую вам. Дякую. Дякую. Стати свободі. Темнота. Ой, стал красивую позу. Ще одна пісня з нового альбому. Ця вже про інші речі. Про вічні речі. Про стосунки. Пісня називається «Голоси». Yeah, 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 yeah
останній концерт першої частини. Для тих, хто зразу думає, які були пісні, ми зробимо так, щоб дуже багато пісень, яких ми сьогодні не грали, були в цей день і навпаки, щоб було цікаво. Програма точно буде інша. І буде багато сюрпризів. Ну, але сьогодні буде сюрприз. Знаєте, я пам'ятаю історію, якщо ви дивились «Голос країни», то я пам'ятаю історію, коли, я думаю, що ви теж її пам'ятаєте, коли на етапі таких відбору боїв чи супербоїв, не пам'ятаю, як воно називається. Одним словом, була історія, коли їй дуже було шкода, щоб люди виходили з команди, всі добре спілкували. І один з хлопців, який, на жаль, покинув проект, ми з ним говорили про те, прямо там на сцені. Я дуже щиро хотів, щоб ми заспівали разом. І він каже, можна я зараз заспіваю українську пісню? Він сам з Одеси, він вчиться тут, живе тут. Сьогодні ми заспіваємо разом. Це прекрасний співак, який приїхав до нас в Україну з Нігерії і став справжнім українцем Аняня Одонго. What time?